ваше? Шаблі ми тут вийшли. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, що це за місце? Ну, це місце, де було знищено трьохуртів, бензовоз. От вони згоріли і спалили наші хлопці з територіальної оборони. От є один із учасників, який тут ззаді він стоїть, улибається, куля тебе. Так, непосередньо. Так, непосередньо. І він якраз... І Анатолій Іванович. І пораненого трошки отсюди нашого евакуювали, пораненого нашого бійця територіальної оборони. Ну тут був рух, вони хотіли тут трошки пожилитися топливом і ну, трошки помішали місцеві жителі, а також воїни територіальної оборони Гадівської роти. Потім вони, основна маса, ну отут два танки стояли, правильно, Толя? З цієї сторони от два тут стояло, поэтому. А основна маса стояла трошки далі, ми поїдемо, я покажу місця розташування, де вони знаходилися, де трошки координати ці давали, правильно говорять, координати давали всі, всі за своїми напрямками, починаючи від простих жителів, селян, я говорю, Гадяцьке сафарі – це супроти всієї громади. Всі, кожен на своєму участку ходили, люди, ніхто не боявся, ніхто не зустрічав, ніхто, всі робили щось на користь нашої держави. Я говорю, от того, що вони тут побули до тижня, зібралися і уїхали. Вони зрозуміли, що їх тут не зустрічають з цвітами, з хлібом. Вони зрозуміли, що тут є супротив, і якщо вони будуть, вони ляжуть всі. Я говорю так, що от багато, правильно, люди, хлопці там кажуть, нас не відмітили, нас будемо ще відмічати і будемо, тут багато людей. Багато людей, яких треба відмітити за ці свої поступки. Ніхто не, були, які ховались, ну, зате ніхто нікому не помагав. І прапор підняли на, в той же день, як його зняли, не побоялися. Ви можете рукою показати? Я так правильно розумію? Вони від тіля заходили, не рукою, ні. Вони заходили звідти. Заходили, а заходили через поле. Отам, якщо буде цікаво, от вони заходили, там ціла вирита, де вся техніка пішла туди. А заходили вони зі сторони Ахтирки. Зі сторони це Чупаховка. Вони йшли з Чупаховки, взагалі з Чупаховки, там основна техніка. Через Камиші пройшли. Я сам проїхав туди подивився. Я думав, взагалі, що з Ахтирки заходять. Ні. Заходили з Тростянця. Чупаховки, зайшли на Камиші, зайшли на Мартинівку. Чому подали цих двох хлопців на орден? Ну, я рахую, в той час, коли москалі один танк відтягнули, люди не побоялись, підірвали тріщину. Ну, в полі. Тут правильно, хлопці не давали десь зривати. Потім приїхали, вже почали спілкуватися, кожен на своєму рівні не дали підірвати ту техніку з боєприпасами, яка тут стояла. І віддали їх збройним силам. Ну тут багато, можна говорити тут багато, можна розказувати, тут я говорю, якщо перечислять цих людей, які приймали участь, в кожному селі от три села було. І ще ми незаслужено забули трошки Плішиви, тому що туди теж підійшли вони, 124 одиниці техніки через Кам'яне, там теж хлопці, теж один хлопець поїхав з ручом, поїхав до них на переговори, типа здавайте. Ну, так, і теж там бензовоз спалили на тому краї, на той стороні річки. Ну, може й не треба було, ну в гарячці, і тут теж от САУ спалили, в этот, може треба було якось. Ну, тоді були такі рухи, тут, ну, не було такого великого. По-перше, всі, кожен за своїм напрямком доповідали, і кожен за своїм напрямком давав координати. Кожен робив, ті кулемети знімали, ті боєприпаси. Ну, коли прийшли, всі знесли. Веприку знесли одній людині, вона все потім передала на Збройні Сили. У Бобрику другій людині, в Мартинівці третій. Все пооддавали. Ви знаєте, що позавчора тут, при тому, як наводили порядок, викопали, вирили ще один кулемет. Ручний, не ручний, а пулемет Калашникова. Не РПК, а АПК. З повним боєкомплектом. Тобто, ми подали і в Верховну, тобто Кабінет міністрів, в тому, що наша громада єдина в Полтавській області, яка приймала участь в бойових діях. Це правда, що 6 танків громада передала? Ні, неправда. Около 20 одиниць техніки громада передала. Це тільки 6 отут от були. А взагалі-то от в Бобрику САУ нове було, тут от хлопці ТОР передали.
Там перед от Мартинівки до Веприка 4, тут стояло до Бобрика 3 танки. Тут ТОР стояв, там САУ стояла, перед ЛМ, ТЛБ, багато техніки. Я скажу так, що вони, не воюючи, залишили нам 10% техніки, яка тут була. Цей танк, який утонув у селі Кам'яне, це Сумської області, це на кордоні з нашою громадою. Оця техніка, вона заходила зі сторони Лебедина з Боровеньки, заходила на Кам'яне. Оцей танк, який утонув там під селом Кам'яне.